Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас спікери – це начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова та начальник відділу ювенальної превенції Миколаївської області Сергій Демідов. І тема нашого брифінгу – це злочини проти дітей в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації. І спочатку спікерам слово, будь ласка. Доброго дня, шановні присутні, шановні панове журналісти, а також вітаю всіх тих, хто потім буде долучатися до нашого сьогоднішнього заходу. Тема, на мою думку, є дуже важливою і актуальною на сьогоднішній день. Чому так? Бо всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день в нашій державі триває війна, триває агресія Російської Федерації проти України. І, звісно, що кожна особа, яка потрапляє у вир війни, вона отримує в першу чергу це психологічну травму. Звісно, що діти, які ще не сформовані як дорослі особи, відповідно, що вони найбільше отримують цієї шкоди, яка спричиняється воєнними діями. Також слід говорити і про те, що враховуючи активність бойових дій на території Миколаївської області, дуже багато дітей, окрім психологічних травм, також отримували тілесні ушкодження. Є факти і загибелі дітей, а також і отримання різноманітних травм. Ми поговоримо про це питання згодом. Щодо ситуації на території Миколаївської області, яка пов'язана з злочинністю в дитячому середовищі, то я хотів би зазначити, що Національна поліція звісно, що проводить моніторинг інформації, аналітичну роботу, але я хотів би зазначити, що порівняння злочинності, дитячої злочинності, злочинів, вчинених відносно дітей з минулим роком, це не досить актуальна інформація, тому ми в першу чергу орієнтуємося на 21 рік. І хочу зазначити, що в порівнянні з 21 роком ситуація в дитячому середовищі трішки краща. Ми спостерігаємо, звісно, що зниження дитячої злочинності на території області – це близько 30%. 26,7% злочинів менше вчиняється дітьми, а також на 30,6% кількості дітей, які приймали участь у цих злочинах, також знизилися. Що стосовно питання злочинів, кримінальних правопорушень, які вчиняються відносно дітей з боку інших дорослих осіб, то також тут спостерігається невеличке зниження, але у структурі таких правопорушень збільшується кількість злочинів, які пов'язані з порушенням, звісно, що правил ведення війни. Тобто на сьогоднішній день з початку військової агресії на території Миколаївської області 81 дитина отримала тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, а також 18 дітей, на жаль, загинули. Також спостерігаємо у структурі злочинності збільшення правопорушень, які пов'язані із насильством відносно дітей. Це в першу чергу домашнє насильство. Чому? Ну, ця ситуація зрозуміла, оскільки дійсно психологічний тиск, який спричиняє війна, вона не проходить безслідно як для дитини, так і для дорослих осіб. Тому дуже часто виникають сімейні сварки, конфлікти, які переростають в домашнє насильство. Дякую. Ірина Євгеніївна, як служба відпрацювала це? Так, навантаження на службу у справах дітей в цей непростий рік був дуже великий.
Крім того, що ми виявляли і до війни такі, скажімо так, сім'ї, в яких дійсно була непроста складна життєва обставина, і діти опинялися в складних життєвих обставинах, то на сьогодні таких сімей, можна сказати, і збільшилась, і в той же час вона залишилася постійною. Оскільки одні сім'ї вибувають з цього, скажімо, середовище, вибивається з цієї ситуації, покращується ситуація завдяки великій підтримці. А інші сім'ї, на жаль, через психологічне більше дійсно насильство потрапляють в цю ситуацію. Наприклад, загибель чоловіка для жінки дуже погано впливає, вона починає зловживати спиртними напоями. І якщо своєчасно не прийде відповідна допомога, то звісно, що діти можуть залишитися соціальними сиротами через відповідне позбавлення батьківських прав таких батьків. Що стосується дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, то їх збільшилось майже на 300. На 300 дітей у нас збільшилось в цьому році облік дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Серед них це 16 всього дітей, які мають конфлікт з законом, і 80 дітей – це саме, які постраждали від домашнього насильства. Тобто більшість, ми бачимо, є психологічне насильство в сім'ї, де навіть і не дитина стає жертвою, а батьки сварилися, дитина все це бачила, і, звісно, що також має відповідний психологічний стрес для себе. Ну, а більше всього, звісно, що ми налаштовані на те, щоб залучати якнайбільше громадських організацій на допомогу таким сім'ям, щоб у нас не було відповідного соціального сирітства. Співпрацюємо з багатьма, але хочеться окремо виділити це і ЮНІСЕФ, і Save the Children, і 10 квітня, та інше багато різних організацій, які допомагають в по мірі своєї можливості дітям, які виховуються в сім'ях. Проводять з ними відповідні психологічні роботи, а крім того, допомагають ще матеріально, якщо це потрібно. В минулому році всі діти мали можливість через ЮНІСЕФ отримати зимові дитячі набори. І хто потребував такого одягу, то, звісно, що отримував. Крім того, продуктові набори також надавалися всім дітям, які опинились в складних життєвих обставинах та перебували на інших обліках, в тому числі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Хочу сказати, хоч і в країні війна, але громадяни стали на захист прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І у нас вийшов такий, скажімо, продуктивний рік, 22-й, хоч він був дуже складний. Багато людей надали свою допомогу і прихистили у себе дітей. В тому числі це було безкоштовно, на тимчасовому проживанні діти знаходились в родинах. А вже згодом, коли вони зібрали відповідний пакет документів, то звісно, що такі діти пішли під опіку піклування або, наприклад, створювали прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а деякі і усиновлювали дітей. Що стосується розвитку сімейних форм виховання для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то на сьогодні у нас створено 42 дитячі будинки сімейного типу та 121 прийомна сім'я, в яких виховується 556 дітей. Більша частина, які набувають дітей статусу, звісно, що входять під опіку піклування до родичів, знайомих, хрещених, внесено відповідні законодавства, зараз зміни і по хрещеним. Що стосується статусів дітей, які стали сиротами через військову агресію, то 20 дітей саме сирот у нас набули цей статус через те, що їх батьки загинули від артобстрілів або інших пов'язаних з цим військових дій. Також у нас ще надавалися статуси дітям, яких, наприклад, батьки були в полоні або перебували на окупованій території. То хочу сказати, з 307 статусів у нас 24 дитини повернулись до біологічних батьків. І, звісно, що зняли відповідні статуси. Велике
подяка тим, хто, звісно, що усиновляє дітей. І у нас на цьому році 24 дитини вже усиновлено громадянами України. Міждержавне усиновлення, звісно, що призупинено в зв'язку з військовими діями і наразі не проводиться. Тож, завдяки нашим громадянам і влаштовуються діти до сімейних форм виховання. На території області вже створено 2 дитячих, нових дитячих будинки сімейного типу та створено зараз 3 прийомні сім'ї. Дитячі будинки сімейного типу функціонуючі також було до влаштування, це 30 дітей потрапили в такі дитячі будинки сімейного типу і також потрапляли діти в прийомні сім'ї. Тож, звісно, що закликаємо кожного обов'язково, якщо у вас є бажання прихистити дитину, то, звісно, що звертайтесь до своїх служб у справах дітей за місцем вашого проживання, і вам нададуть відповідно кваліфіковану допомогу по збору документів. Обов'язково треба буде пройти відповідні курси, де вам розкажуть особливості дітей. І, звісно, що як допомогти дитині, адже усиновлення або інша форма сімейного виховання – це перш за все допомога дитині, яка на сьогодні потрапила до такої непростої ситуації. Дякуємо, колеги. Давайте перейдемо до запитань. Федір Бондар, Суспільне, будь ласка. Дякую. Перше уточнення, Ірина Євгенівна, скільки дітей стали сиротами внаслідок бойових дій в області? Саме 20 дітей, яких батьки загинули від артобстрілів. А взагалі-то на території Миколаївської області більше дітей сиріт, але через інші причини, наприклад, хвороба батьків або автокатастрофа. А саме внаслідок бойових дій? Бойових дій 20 дітей. Так, ну, і всі вони пішли під опіку своїх родичів, знайомих. І жодної дитини в закладі не здобули. Ви кажете, саме внаслідок артобстрілів, а якщо батьки загинули за інших умов, але теж внаслідок бойових дій, такі дані є? Ну, це потребує додаткового доведення, а саме через медичні показники, коли, да, дійсно, від артобстрілів або мінна небезпека якась, то так. А якщо від інфарктів брати, то, звісно, що також можна говорити, що це є психологічна травма людини, і людина загинула саме через вибухи, так, і психологічний стан, не витримала серце. Але вони не фіксуються як дитина, яка має такий стан. Можливо, питання до обох, я не знаю, у кого більше статистики. Сергій Олександрович згадував про постраждалих внаслідок бойових дій дітей безпосередньо. Якщо можна, конкретніше цифри, скільки дітей загинуло, скільки всього постраждало і в чому саме виражається, те, як саме постраждали, чи це поранені, чи це психологічні якісь травми? Так, я говорив, ще раз озвучу, 18 дітей загинуло і 81 дитина отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Це саме я говорив про те, що це пов'язано дійсно з бойовими діями, в тому числі це і артилерійські обстріли, а також отримання ушкоджень під час евакуації, коли російські війська наступали на територію Миколаївської області. Дуже багато людей намагалися виїхати в безпечні місця. Це і мешканці Херсонської області, в тому числі, а також і мешканці Миколаївщини, які намагалися будь-якими шляхами на автомобілях виїжджати подалі від бойових дій і отримували різного ступеню поранення. Але, звісно, що більша частина цих дітей, саме загинуючи, отримали поранення під час обстрілів Миколаєва і Миколаївської області. Щодо психологічних травм, як саме надається допомога, чи визначає фахівців, як це відбувається? По-перше, в кожній громаді створені такі центри надання допомоги. Саме соціальні працівники, фахівці соціальної роботи можуть поспілкуватися з цією дитиною. При центрах соціальних служб є психологи, які також допомагають цим батькам. Якщо потрібно батькам звернутися до більш професійних психологів, то така допомога, звісно, що отримується в вчасному порядку і можна звертатися до будь-яких психологів.
Але хочу звернути увагу, що звернутись до психологів потрібно з кожною дитиною. При центрах соціальних служб, взагалі при сільських радах також є відповідні інформаційно-ресурсні центри, в яких також є психологи, можуть допомагати. І не забуваємо про шкільних психологів. Якщо дитина відвідує навчальний заклад, то обов'язково потрібно звернутися до шкільного психолога для того, щоб вони поспілкувалися і виявили, чи вже пройшов той період непростої ситуації, коли дитина саме перебувала в ситуації психологічного насильства? Чи змогла вона його побороти? Чи потрібна ще якась допомога? Як з боку фахівців, так і з боку батьків, адже батьки – це перша людина, яка може допомогти дитині подолати цей стрес. Я хотів би доповнити свою колегу. Наші підрозділи також вживають певних заходів щодо надання допомоги дітям, і в першу чергу, що стосується, скажімо так, психологічної допомоги. Звісно, що я не фахівець у цьому питанні, я не психолог професійний, в мене немає відповідної освіти, але я зі свого боку можу шляхом проведення відповідної превентивної роботи, профілактичної роботи в дитячому середовищі, покращити психологічний стан дитини. І ми спільно з громадськими організаціями, благодійними фондами неодноразово організовували виїзди, у тому числі до деокупованої території, де проводили відповідну превентивну роботу серед дітей. Це не обов'язково робота психолога. Це може бути просто проведення роботи з дітьми у вигляді гри, для того, щоб вона отримала якісь певні позитивні емоції. Звісно, що поліція в першу чергу проводить заходи, які пов'язані з правоосвітньою роботою, тобто під певним нахилом. Але також і проводимо роботу щодо попередження мінно-вибухової небезпеки, особливо це стосується на території деокупованої, а також і інші заходи, квести, ігри, спортивні якісь заходи. Це все воно призводить до отримання дитиною позитивних емоцій і певного відновлення психологічного. Як я вже говорила, що саме громадські організації, які є на сьогодні партнерами до кожної родини, вони також допомагають психологічно розвантажуватися не тільки дітям, але й батькам, і надають таку допомогу саме через ігрову форму і проводять відповідну роботу в громадах. Саме в яких громадах? Це кожна у нас громадська організація вибрала різні громади, в тому числі і більше акцент зроблено на деокупованих громадах. Дякую. Юлія Винник, 0511. Да. У мене запитання, можливо, до обох так, представників. Чи є якась статистика або інформація щодо дітей, які були депортовані в Росію? Наприклад, як історія з вихованцями інтернату з Новопетрівки, якщо не помиляюсь, які були вивезені аж до Грузії, і потім вони, здається, повернулися. Можливо, є якась інформація або цифри, скільки дітей наразі перебуває так з Миколаївщини? Так, дійсно, це яскравий приклад такого негативного явища. Дійсно, такий факт мав місце, але на сьогоднішній день діти перебувають в безпеці, скажімо так. За вказаним фактом є кримінальне провадження. На жаль, я не можу розповсюджувати інформацію чи коментувати про хід цього кримінального провадження, але діти на сьогоднішній день перебувають в безпеці. Так, ми проводили і проводимо заходи, у тому числі і з службою справа Китаю та надсоцсервісною службою,
щодо отримання інформації по тим громадянам, які були на окупованій території, потім виїхали. Але це дуже складна і тривала робота, оскільки багато хто повиїжджав будь-де, і за кордон, у тому числі, найважче потім встановити місце знаходження такої родини разом з дітьми, саме коли вони виїхали за кордон і немає жодного зв'язку. На сьогоднішній день така робота триває. Я не готовий сказати на даний момент, скільки таких родин вже встановлено. Але приблизні цифри. Їх кілька. Або скільки повернулися? Встановлено нами 4-5 родин. 5 родин, які мали дітей на вихованні, тобто влаштовані були до родин, тобто статусні діти, і вони виїхали, ми їх місце знаходження встановили, вони також наразі перебувають в безпеці. Скажімо так. Звідки ці діти? А це діти Снігурівського району. І, на жаль, так, у нас були влаштовані до інших форм виховання в інших областях. Це дитячий будинок сімейного типу, Олешківський будинок-інтернат, де діти наразі залишились в окупації. Але проводиться відповідна робота, встановлюється місце їх знаходження, але на сьогодні вони ще не повернуті на територію України. Так, дійсно, географія влаштувань дітей, вона дуже велика. По суті справи, діти Миколаївської області по первинному обліку вони перебували, звісно, що ставали на цей облік на території Миколаївської області, але влаштовувалися в родини і Херсонської області, і Запорізької області, і Одеської, Луганська, і Луганської, Донецької, і так далі. Тому є певна кількість дітей, які перебувають на окупованій території. Звісно, що кожен такий факт зареєстрований до єдиного реєстру досудових розслідувань, також проводяться слідчі, розшукові дії щодо встановлення їх місцезнаходження. А уточнення щодо цього, чи вдавалось когось повернути з тієї території, чи відбуваються зараз обміни цивільних, от саме дітей? Є просто поодинокі так випадки, а чи вдавалося от саме на Миколаївщину когось повернути так? Так, у нас з того закладу, з Новопетрівського, одна була батьківська дитина, давайте так, 15 всього дітей було, одну дитину було усиновлено громадянами іншої держави, але в зв'язку з тим, що розпочалася війна, усиновитель не встиг забрати дитину з закладу. І тому вже передача цієї дитини відбувалася саме в Грузії. Так само з Грузії і батько ще одного хлопчика забрав дитину і повернувся на Миколаївщину. Але через те, що як чоловік він не міг виїхати за кордон, то він відповідно дав доручення своїй старшій доньці, яка поїхала і забрала свого брата. Є випадки, коли да, дійсно, дивіться, на території Миколаївської області надано статус, влаштовано в сім'ї опікунів-піклувальників. Але це зазвичай є родичі, знайомі, бабусі, дідусі, тітки, дяді, то звісно, що вони прийняли таке рішення виїхати в іншу область і оселитись там. І коли почалася війна, не встигли виїхати з різних причин. Побоялися залишити свою домівку, побоялися обстрілів під час перевезення дитини, щоб зберегти своє життя та здоров'я. Адже саме через ці випадки у нас і більшість було, мабуть, це ж таки не більшість, але левова частина, третя частина, коли саме під час евакуації загинули діти. І, звісно, що ця родина на сьогодні не повернулася, з нею втрачено зв'язок. Однак відповідними роботами спільно з Міністерством Мінреінтеграції, МЗС та правоохоронними органами, звісно, що було встановлено з деякими сім'ями зв'язок,
з ними проведена відповідна робота, щоб вони знайшли шляхи повернення до України або перемістились на іншу, більш дружну територію інших держав. І так дійсно відбулося. У нас дві опікунські сім'ї виїхали з території Російської Федерації і зараз перебувають за кордоном в інших дружніх до нас держав. А з іншими проводиться відповідна робота щодо повернення, можливого повернення. Аліса? Підкажіть, будь ласка, ви назвали цифру 18 дітей, які загинули з початку повномасштабної війни. А скільки з цих дітей загинуло саме на території Снігурівки і під час саме окупації, якщо у вас є такі дані? Ні, таких даних я не готовий вам зараз озвучити. Я не готував окрему статистику по Снігурівському району. На жаль, якщо вас цікавить, я можу відповісти на це питання окремо. Але я зрозуміла. Добре. Колеги. Будь ласка, ще так, Сергій Олександрович, ви сказали, що кожен випадок вивезення дитини з території Миколаївщини на окуповану територію або до Росії фіксується в реєстрі. Хоча приблизно скільки таких випадків? П'ять випадків. Тобто зафіксованих, це по мешканцям Миколаївської області. Але дуже багато тих, які на території інших областей, але первинний облік був в Миколаївській області. Так, біля 20 дітей було. Вони можуть бути і на території України, і інших областей, так? Ці 20. Так, ми знаємо точно, що, наприклад, на території Донецької області проживає родина, яка і на Україну не повертається, і боїться залишити своє житло, щоб виїхати. Ну, але не в Російській Федерації, на території Донецької області. Це дякую. Один із випадків. Дякую. І ще, будь ласка, якщо є така статистика, скільки саме дітей зі статусом ВПО на Миколаївщині, якої допомоги потребували, потребують, як вона надається? Ну, якщо брати в порівнянні з довійськових дій, так, ми знаємо, що в чинному законодавстві було передбачено саме для луганських та донецьких дітей такі надання такого статусу, то це у нас таких на обліку перебувало 173 дитини. Але це з повнолітніми. Цей статус не знімається з дати набуття. А на сьогодні у нас збільшилось до 193 дітей. Це саме діти, які постраждали від обстрілів, і на сьогодні збираються пакети документів на встановлення такого статусу. В чинному законодавстві відбулися зміни, і вони ще будуть відбуватися, але чекаємо цих змін в найближчому часі від Міністерства соціальної політики. Це саме ВПО з інших областей, по Миколаївщині, внутрішні не підраховують? Ні, дивіться, якщо це внутрішньо переміщена особа, то звісно, що надається статус, але є декілька категорій, по яким можна надавати. Наприклад, це одним із розповсюджених, це психологічне насильство. Але потрібно зібрати пакет документів, в тому числі звернутися до фахівців соціальної роботи або центру соціальних служб для отримання висновку, оцінки потреб родини, де буде зазначено, що да, дійсно дитина там переміщена, наприклад, з окупованої території, або відбувалося якесь інше психологічне насильство з боку країни-агресора, в тому числі і переміщення зі свого місця основного проживання до інших територій. А також ми звертаємо увагу і на тих, хто отримав каліцтво, наприклад, дітей, або постраждали оці 20 дітей, які мали 81, вибачаюсь, які мали поранення. Але з цих 81 не всі проживають на території Миколаївської області. Тож сподіваємося, що вони все ж таки звернуться за місцем свого проживання на сьогодні і отримують статус в іншій області. Ірина Євгеніївна, я теж трошки поточню. Федір запитав запитання по дітям, які мають статус ВПО. Просто вони тут рішив переміщена особа. Mm-hmm. Чи може управління справа дітей надати цю інформацію, чи більше це питання до соцзахисту? Так. Це департамент соцзахисту веде таку статистику.
До речі, дуже, дуже складна статистика. Чому? Тому що будь-який громадянин України має право отримати цей статус в будь-якому місці, де він сьогодні перебуває. Відбуваються постійні міграційні процеси. Люди отримують, наприклад, виїхали з території Херсонської області, отримали статус на території Миколаєва і поїхали далі. Звісно, що 90% тих осіб, які отримували статус на території Миколаївської області в 2022 році, це Миколаївська область, тоді була як транзитна, і вони всі виїжджали далі. Хто виїжджав в інші регіони України, хто виїжджав за кордон. Тобто саме департамент соціального захисту населення, вони відслідковують цю інформацію, переміщення осіб, які отримували статус. На жаль, я не можу озвучити. Але в області зареєстровано біля 15 тисяч таких дітей. Це ті, хто отримав. Хто отримав такий статус. Але скільки наразі з них проживає на території області, таку інформацію я не можу. Близько 15 тисяч – це ж тими, котрі всередині області були переміщені, тобто з Рівщини, з окупованих інших районів. Всього перебувають. І з інших областей, і всередині. Близько 15 тисяч. Колеги, ще є запитання? А є, можливо, останнє запитання. Є, можливо, випадки, коли було зафіксовано саме сексуальне насильство над дітьми, наприклад, під час тієї ж окупації? Процесі. Це чутлива тема. Скажімо так, дійсно. Я можу сказати, що за вказівкою голови Національної поліції України було створено робочу групу з числа співробітників слідства, в тому числі і працівник співробітник ювенальної превенції. Є в складі цієї групи, але це більше там слідчі. Також і представники дільничних офіцерів поліції, які працювали і працюють на деокупованих територіях. Звісно, що вони підпорядковуються, безпосередньо звітують перед головою Національної поліції. Я, на жаль, не являюсь членом цієї робочої групи, тому таку інформацію я не можу озвучити. Ну, на території області у нас зараз функціонує 3 центри соціально-психологічної реабілітації дітей. І до цих центрів потрапив тільки одна дитина, але з іншої області, де дійсно відкрите кримінальне провадження щодо сексуального насильства. На території Миколаївської області мені таких випадків не відомо. Дякую. Колеги, є запитання? Будемо завершувати. Дякуємо.